Рашисти підступно обстрілюють наші міста, знищують все, що ми любили і що так берегли для майбутніх поколінь. Та не варто складати руки і сумувати за минулим. Попереду у нас перемога, до якої нам треба ще дійти. Кременчуцькі новини в ефірі. 25 серпня на календарі і ми починаємо наш вечірній випуск. В Україні з 1 вересня зросте тариф на електроенергію для представників бізнесу. Для населення цей тариф не зміниться. Але чи зможуть змінитися тарифи на комунальні послуги та до чого може призвести подорожчання електроенергії для сфер виробництва послуг, дізнавалися наші журналісти. На сьогодні підняття тарифів на комуналку визове, по-перше, тільки борги. З 1 вересня зростає тариф на електроенергію для бізнесу. Для звичайних споживачів він залишиться на сталому рівні. Чи очікуються зміни тарифів на комунальні послуги для населення, ми дізнавалися у експерта Олега Попенка. Буквально на днях президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно якого тарифи на тепло, на гарячу воду, на газ та на розподіл газу не будуть підвищуватись до кінця воєнного стану, а також півроку після закінчення воєнного стану. Тому ті чотири тарифи, ті чотири складових нашої платіжки, вони не будуть підвищуватися. Щодо інших тарифів, такі як послуги водоканалів, електроенергія, вони не попадають під дію цього закону. Але наскільки я знаю, наскільки є інформація у відкритих джерелах, електроенергія все ж таки не буде дорожчати в найближчий час. Але при тому вона подорожчає для бізнесу. Вже прийнята постанова НКРЕКП, а це наш регуляторний орган, який приймається питаннями тарифів. Вже прийнята постанова, що з 1 вересня 2022 року будуть збільшені прайскепи. Прайскепи – це верхня планка тарифів на електроенергію в цьому випадку. То вона буде підвищена з 4 до 5 тисяч. Якщо середня вартість електроенергії зараз в денний час складає в середньому 3,50-3,60 за 1 кВт-годину, то після підняття прайскепів до 5 тисяч за 1 МВт, в цьому випадку вартість електроенергії для бізнесу буде складати в середньому вже на гривню більше. Щодо інших тарифів, які можемо сказати, то тут виникає проблема у водоканалів, тому що в собівартості послуг водоканалів, це водопостачання та водовідведення, близько 40% складає якраз електроенергія. І в цьому випадку вони змушені будуть шукати додаткові резерви або звертатись до керівників, до своїх власників, до органів місцевого самоуправління, звертатись з проханням виділити кошти, щоб погасити збитки, які будуть виникати в процесі їхньої роботи. Але розслаблятися не варто. Зростання тарифу на електроенергію для бізнесу вдарить і по гаманцях звичайних українців. Це пов'язано з черговим зростанням цін на всі товари і послуги, які залежать від електричної енергії. Будуть зростати і інші ціни, і ціни на продукти, на інші товари, побутові, на будь-які товари. Тому що електроенергія – це є складова будь-яких послуг, будь-яких товарів, чи ж супермаркети, вони ж споживають електроенергію, коли продають товари, величезна кількість обладнання, там холодильники, все це інше, все працює. 1 вересня нас буде очікувати черговий етап інфляції, черговий етап зростання майже всіх цін, тому що електроенергія є складовою собівартості будь-яких послуг або будь-яких товарів. У всіх країнах Європи протягом останніх років тримається тенденція зростання тарифів на комунальні послуги. Раніше це було пов'язано з пандемією коронавірусу, а тепер по гаманцях європейців вдарило і вторгнення рашистів в Україну. В цьому році електроенергія в більшості європейських країн зросла щонайменше вдвічі. Якщо ми говорили там Словаччина, Чехія до ковідного періоду вона була десь на рівні 6-8 гривень за 1 кВт годину, то на сьогодні електроенергія в цих країнах вже коштує там 15-17 гривень. А якщо брати там в Англію або Німеччину, там тарифи на електроенергію зросли ще більше. І на сьогодні сягають там 25-30 гривень, якщо порівняння на гривні, на 1 кВт годину. Також зросла вартість газу в більшості європейських країн для побутових споживачів.
зросла вартість тепла, тарифи на зв'язку з російською агресією, зв'язку з обмеженням постачання газу в європейські країни, вартість газу, вартість електроенергії і багатьох інших комунальних послуг зросла досить серйозно в європейських країнах. Що ж залишається робити звичайним українцям, щоб зекономити на оплаті комунальних послуг? Для цього є кілька простих кроків. В першу чергу потрібно попіклуватись про встановлення обліку на всі прилади енергії, які ви споживаєте. Це і газовий лічильник, це і тепловий лічильник в самому багатоквартирному будинку, це і лічильники гарячої та холодної води, щоб встановити. В першу чергу це облік. Тільки встановлення обліку дозволить зменшити платіжку, ви не зменшуєте споживання, але при цьому зменшуєте платіжку до 20-30%. Другий етап, який ви можете, це попіклуватись про те, щоб зменшити споживання всіх видів комунальних або енергетичних послуг у вашій оселі. Це встановлення енергоефективних приладів, це заміна всіх кранів, заміна техніки. На жаль, в державі сьогодні немає можливості виділити кошти на заміну ту чи іншої техніки. Тому українці, кримінчужани, вони змушені попіклуватися самі для того, щоб замінити, наприклад, ті ж самі масляні радіатори, які вже давно відпрацювали час. На сьогодні вони будуть актуальні, тому що температура в більшості багатоповерхівок буде меншою, ніж завжди. Тому люди будуть догріватися цими старовинними масляними радіаторами. Купити можна на сьогодні сучасний енергоефективний прилад, який там коштує в рамках 5-6 тисяч гривень, але при цьому споживання електроенергії щонайменше вдвічі менше, на 50% менше, і тому тут потрібно про це подумати. Звісно, коли у вас є гроші на ці досить дороговартісні покупки. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цьогорічна погода сприяє швидкому росту амброзії та борщівника. У Кременчуці комунальні служби проводять вже п'ятий, а подекуди й шостий покіс трави, в тому числі карантинних рослин. Косарі КП «Благоустрій Кременчука» сьогодні зачищали ландшафт від небезпечних для людей амброзії та борщівника. Більше про це у сюжеті. Аби берегти кременчужан від небезпечних рослин, працівники КП «Благоустрій Кременчука» проводять покіс трави по всьому містові. Головне завдання – не лише косметичний догляд за вулицями Кременчука, а ліквідація таких небезпечних рослин, як амброзія та борщівник. Амброзія полинолиста вважається справжнім зеленим агресором, успішно витісняючи різні зелені та квітучі рослини, які прикрашають ландшафт. Вони швидко заповнюють собою зелений простір та створюють небезпечне середовище для людей. Борщівник має властивості, подібні до кропиви, і може вражати шкіру людини опіками. Косарі КП «Благоустрій Кременчука» постійно зачищають ландшафт від цих небезпечних рослин. Сьогодні комунальники працювали в різних районах міста, зокрема і по Полтавському проспекту. «Благоустрій Кременчука здійснює покос карантинних рослин по місту, а саме проспект Полтавський, на Петрівці, в Крюкові та на Раківці. Задіяно 26 чоловік. Ми боремося з карантинними рослинами, так як час сезон амброзії, люди страждають, але ми намагаємося зробити все найкраще для наших містян, щоб їм було комфортно пересуватись містом і легко дихати в нашому місті. Також працівники благоустрою виконували покіс трави поблизу музею Макаренка, біля житлових будинків та на пішохідній частині. Амброзія та борщівник завдяки потужній наземній масі витісняють з території місцеві види не лише трав'яних, а й деревних порід та не дають їм розвиватися. Тому їх ліквідація рятує не тільки людей, а й флору нашого міста. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні комунальники Кременчук-водоканалу проводили ремонтні роботи по заміні ділянки сталевого трубопроводу на сучасний поліетиленовий на кварталі 297. Більш детально вже за мить. Через аварійний стан труби водопостачання, пов'язаний із тривалою експлуатацією, працівники комунального підприємства «Кременчук-водоканал» проводили ремонтні роботи по заміні ділянки сталевого трубопроводу на сучасний поліетиленовий на кварталі 297. З'єдналися в колодязі та у підвалі будинку. Зараз підключили водопостачання на дом. Далі підсипаємо траншею піском і
провели герметизацію труби в колодязі, а далі буде зворотня зацепка. Через недоліки водогону з металевих труб маємо неприємний присмак питної води, конденсат на трубах, необхідність періодичного фарбування, невисокий термін служби, пов'язаний зі схильністю металу до корозії, та багато іншого. Поліетиленові труби є найбільш сучасним матеріалом для створення водопровідних мереж, бо вони позбавлені вище вказаних недоліків, властивих металевим побратимам. Стара труба дуже давня, і вона вже прийшла в негодність. Тому і багато свіщів стоїть, багато на одному метрі стоїть 5 хомутів. І багато вже міняємо водів на дом, тобто де труби приходять в негодність. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Створення реєстру жінок-військовозобов'язаних переноситься з 1 жовтня на 1 січня наступного року. Подібне рішення було прийнято через необхідність внесення правок в закон про жіночу мобілізацію. Який перелік жіночих спеціальностей підпадає під військовозобов'язані, дізнайтеся у сюжеті. Жінки у Збройних силах України – не новина. Вони на рівні з чоловіками захищають кордони нашої країни. З початком повномасштабного вторгнення постало питання про мобілізацію жінок. На сьогодні вони мають повне право на добровільних засадах вступати до лав армії. Та державою було прийнято рішення про створення військового обліку для осіб жіночої статі. Через необхідність правок у законі, створення реєстру, яке планувалося з 1 жовтня, переноситься на 1 січня наступного року. Ми зараз створюємо реєстр жінок військовозобов'язаних. Там відложили создание его с 1 октября, по-моему, переносят на 1 января в связи с тем, что необходимо внести поправки в закон. Уменьшено будет количество военно-отчетных специальностей для женщин военнообязанных. И, по-моему, было предложение сделать для некоторого перечня специальностей сделать на добровольной основі. Це стосується тих, чиї фахи підпадають під перелік військовозобов'язаних. Фах жінок визначатимуть дипломом. Якщо людина працює не по спеціальності, а на якійсь другій роботі, то при постановці на учет, при подачі документів, це буде учитуватися воєнкоматом і либо буде змінена. На основании трудового стажа будет изменена военно-учетная специальность, либо эта женщина будет поставлена в очередь на прохождение военных сборов по либо восстановлению старой военно-учетной специальности, либо по приобретению новой военно-учетной специальности. Варто зазначити, що реєстр не зобов'язує жінок йти на військову службу. Не надо сейчас сразу паниковать, обижать. Никто призывать сейчас не будет. Только создается реестр, как объяснило Министерство обороны. Сборы будут проходить, я так понимаю, уже после окончания войны. Перелік спеціальностей, за якими планують вести облік, ви можете переглянути на сайті Верховної Ради України. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини. Двадцять 5 педагогів з різних куточків України та 959 онлайн-уроків фізичної культури. Прізвища кременчуцьких викладачів Дарини Шумейко та Євгенії Білаш внесені до Книги рекордів України. Детальніше у наступному сюжеті. З початку повномасштабної війни Росії проти України багато дітей та підлітків опинилися у стресовій ситуації, мали високий рівень тривожності та вели малорухливий спосіб життя. Аби допомогти підростаючому поколінню хоча б частково подолати тривогу та відволіктись від реальності, команда «Джуніор» спільно з ЮНІСЕФ та Міністерством освіти і науки України вирішили об'єднати вчителів фізкультури з усієї України та запустили онлайн-уроки фізичного виховання. В цьому проєкті взяли участь і викладачі Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» Євгенія Білаш і Дарина Шумейко. Всеукраїнський проект «Перемагаємо разом» залучив дітей з усіх куточків України, навіть з окупованих територій. Діти знаходили можливість долучатися до онлайн-уроків, тому що це чудова можливість рухатися, чудова можливість не забувати про фізичну активність, а також цей проект спрямований на психологічне розвантаження, оскільки діти, особливо з окупованих територій, могли, фізично позаймавшись, відволіктись від тих подій, які трапилися у їхньому місті. Викладачами педагогічного коледжу було проведено близько 20 онлайн-уроків. Одноосібно, у партнерстві з іншими педагогами з різних куточків України та із залученням зіркових гостей.
Ми отримали неперевершені онлайн-уроки з фізичної культури, які були насичені креативом, позитивом, руховою активністю, танцювальними флешмобами, чарлідингом. Зіркові уроки були рушійним мотиватором для рухової активності як учнів, так і викладачів, мотивували і надихали для подальшої роботи, що урізноманітнили уроки фізичної культури і відкрили межі їхніх кордонів. Завдяки плідній праці 125 педагогів Національний реєстр рекордів України зафіксував абсолютний рекорд з найбільшою кількістю вчителів, які провели масові онлайн-уроки фізкультури. 125 педагогів і 959 уроків. Маша, це для вас. Так. Вітайте нас! Рекорд України встановлено! Разом з вчителями, кожен, хто долучився, я ще раз наголошую на тому, що це не наш рекорд, це не рекорд джуніор і навіть не рекорд ЮНІСЕФ. Це наш спільний рекорд, який ми досягли разом всі. Засновник руху джуніор Олександр Педан оголосив прізвища викладачів, яких внесено до книги рекорду України. Серед них Євгенія Білаш і Дарина Шумейко. Колектив Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» пишає своїми педагогами. Приємно те, що і Євгенія Васильівна, і Дарина Андріївна є випускницями відділення фізичного виховання нашого коледжу. За 23-річну історію нашого відділення ми випустили багато талановитих спортсменів, активістів, але ці дві викладачки є взірцем. Наші дівчата – це молодість, це енергія, це драйв, це креатив. Ми пишаємося нашими викладачами. Дякуємо вчителям України за віддану працю та поліпшення емоційного стану дітей. Сподіваємось, що у майбутньому ви досягнете нових рекордів. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Щорічно 25 серпня планета святкує неофіційний день примирливого поцілунку. Цей день дає другий шанс, коли потрібно відкинути всі сумніви та дати зрозуміти близьким людям у нашому житті, що, незважаючи на всі сварки та розбіжності, вони для нас багато значать. Деталі вже за мить. Відомий факт. Поцілунок продовжує життя, зміцнює імунну систему та допомагає скинути калорії. А до того ж, поцілунок – це дієвий спосіб примирення. Цей день варто помиритися зі своєю половинкою. Зробити це можна як за допомогою обіймів, так і за допомогою поцілунку. Багато закоханих вважають, що заради поцілунків можна трохи посваритися. Але... Такий же поцілунок може бути від матері до дитини, коли мати показує всім своїм єстеством, як вона любить свою дитину. Поцілунок може бути і від дитини до матері. І це не завжди в малому віці. Це і в дорослому віці, коли, наприклад, ви доросла людина, але ви намагаєтеся проявити якусь емоцію гарну і позитивну до своєї мами. Тому друзі та родичі також потребують від вас тактильних відчуттів. Іван та Катерина познайомилися за 2 місяці до повномасштабної війни. Зараз вони вважають себе найкращими друзями та впевнені, що сваритися будуть рідко. Я не конфліктна, дуже рідко ругаюся з ким-то. В принципі, те ж саме. Ну, я просто не бачу сенсу сваритися, якщо щось можна просто вирішити спокійно. Ні, ну якщо мені молотком бахнуть по пальцю, то може, типу, да, я щось крикну, а так, типу, ну, ні. Може, там з сусідом посварився, якщо його цьому в щочку, то, типу, ну, він не зрозуміє. Ні, хоча можна. Іван поділився своїм способом примирення. Купити піцу в буфеті, сходити похавати, чи купити, типу. Ну, похавати, да. Це ідеально. Тож одразу добрее становишся. Це якийсь смаколик просто купити, це прямо. Серед цікавих фактів про поцілунок, тільки уявіть, найдовший по тривалості – 58 годин, 35 хвилин та 58 секунд. А ще в пристрасному поцілунку задіяні 34 лицеві м'язи, які спалюють калорії. Людина, коли виражає свою емоцію поцілунком, вона зразу ж втрачає 12 калорій. І наш такий більш здоровий образ життя може бути підтриманим цим поцілунком. Владислав та Ольга запевняють, що сваряться як звичайні люди, десь раз на тиждень через побутові проблеми. Знаєте, як ото кажуть,
іди обідати у нас, да? То, ну, в мене так було в сім'ї, якщо мама запрошує на обід, то вже все, помирилися. Обіймайтеся. Не сваріться. Не сваріться. Будьте коханими. Цілуйтеся. І буде добре. Поцілунки стимулюють вироблення серотоніну, дофаміну і окситоцину. Тобто поцілунки важливі не лише для відчуття гармонії, а й просто для фізичного здоров'я. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Збройні сили України – наші герої. Кожного дня демонструють стійкість та любов до нашої України. Вони захищають наші голови та серця, а ми тим часом служимо їм надійним тилом. З такою командою українська перемога беззаперечна. І коли вона настане, весь світ разом з нами кричатиме «Слава Україні! Героям слава!»